Для підтримки розвитку бізнесу будь-якого рівня у Дніпропетровську з'явився унікальний експертний центр. Тепер як фізичні, так і юридичні особи зможуть отримувати швидку фахову допомогу представників фінансової установи в одному місці. Таке інноваційне рішення реалізував Universal Bank. Експертний центр Universal Bank – частина його стратегії розвитку бізнес-банкінгу в Україні. Інноваційність полягає в тому, що бізнес-клієнти зможуть отримати централізований доступ до усього спектра банківських і фінансових послуг, сконцентрованих в одному центрі. Фахівці центру надаватимуть допомогу представникам малого та середнього бізнесу, а також фізичним особам. Це точка продаж, в якій клієнти отримують комплексний пакет продуктів і услуг, який включить услуги для власників компаній, а також для співробітників цих компаній. Серед переваг центру – швидкість обслуговування та оптимізація запропонованих рішень. Персональні менеджери тут працюватимуть не тільки з великими корпоративними, а й з приватними клієнтами. Це експертизи, консультації, в тому числі клієнтських проєктів, як на моменті, на етапі планування, так в етапі фінансування, запуску і виходу на точку беззубиточності. Тобто повне супроводження клієнтських проєктів. Експертний центр першим надаватиме консультацію щодо нових продуктів. Окрім цього, тут можна отримати інформаційну допомогу не тільки про будь-які послуги, доступні в Universal Bank, а також отримати швидку і якісну консультацію по документарним операціям, по валютному законодавству і зовнішньоекономічним контрактам. Експертні центри, відкриті в інших містах України торік, уже допомогли профінансувати представників великого і середнього бізнесу приблизно на півмільярда гривень. Тепер допомогу фахівців Universal Bank можна отримати у Дніпропетровську на проспекті Карла Маркса 13/15. Олександра Марченко, Дмитро Солодовник, деталі.